на гідність. Чи змогли українці пройти його в день 6-ї річниці розстрілів на Майдані? Про це будемо говорити сьогодні. Привіт, я Юлія Малеєва і це постшоу проєкту «Говорить Великий Львів». Кордони силовиків, палаючі шини, барикади та крики «Ганьба». Ні, це не кадри з Майдану. Так, у четвер мешканці Нових Санжар, що на Полтавщині, зустрічали своїх співвітчизників, евакуйованих із китайського міста Ухань. Люди вийшли на протест, бо не хотіли, аби тих українців поміщали на карантин у місцевий медзаклад. А це вже кадри зі Львівщини. Сотні мешканців міста Винники заблокували проїзд до місцевого шпиталю. З тієї ж причини. І ця паніка, вона не з'явилася ні звідки. Напередодні повернення наших громадян із Китаю пацієнтів Винниківського шпиталю раптово почали виселяти, а потім знову повертати. Люди не розуміли, що відбувається, натомість чиновники казали про якісь там планові навчання. Але за майже 30 років ми не мали жодних навчань. Питання, чому в переддень прильоту літака ми приводимо навчання. Про вірус всі знають мінімум 3 тижні тому. Чому 3 тижні тому не було проведено навчання? Ну а ви повірили розповідям про якісь там навчання у такій ситуації, враховуючи, що більшість населення в принципі не довіряє владі? Була одна медсестра, яка також порівняла, от вона сказала, що цей коронавірус до нас привезуть і це майже Чорнобиль. І її зацькували в коментарях, казали, що це просто як ми можемо це слухати, чому ми це даємо в ефірі і так далі. Але ми говоримо про людей, які застали Чорнобиль, які розуміли, якою була інформаційна кампанія тоді. І вони зараз порівнюють це тому, що вони, очевидно, не отримують достатньо інформації. Загроза зараження коронавірусом Україні не перейшла. І відповіді Україна, як держава, не дала і не продемонструвала свою готовність реагувати. Це можна перевірити по елементарній ситуації. Чи володієте кожен з вас інформацією, достатньо інформацією, що представляє собою вірус? Чи володієте ви інформацією, що необхідно робити у випадку проявлення цього вірусу у ваших сусідів, у вашої родини? Чи знаєте, до кого звертатися за допомогою? Чи готові наші медичні заклади надати вам цю допомогу? Кожному з вас. Я думаю, що відповідь поки що десь очевидна. Ні. І нам з вами сьогодні потрібно все-таки продемонструвати зусилля, щоб не засуджувати ні галичан, ні мешканців Сходу, які сьогодні демонструють своє небажання погодитися з тим сценарієм, який нав'язує їм влада. Ані центральна, ані місцева влада не поспішали надати відповідь стурбованим громадянам, де ж насправді розмістять евакуйованих з Китаю. Наші рідні захворіли. Ми маємо дати їм все, що завгодно. А не, вибачайте, щоб очі не бачили десь Бог знати куди. Чи Санжари, чи Тернопіль, чи Львів. Вони самі не знали, насправді. Був план А, план Б, був Тернопільська область. І це було все розписано. Просто в Тернополі встали люди, потім подумали про Львів. Як розуміємо, відбувся повний провал комунікації між владою та суспільством. І як наслідок ось ці жахливі кадри. Жбурляти камінням у своїх співвітчизників ненормально. І мені було соромно за цим спостерігати. Однак, чи могло таке відбутися у державі, де б людям чітко і доступно пояснили, кого, звідки і, головне, куди везуть? Я вам навіть скажу, хто є провокатором і збудником такої середньовічної реакції. Президент України. І поясню. А це він собі дозволив на всю країну легко пожартувати, що він цих всіх з Уханя евакуйованих махне там в кончу заспу в якості покарання. Ну так настрашив, ну пожартувала людина. Ну ви чули цю заяву, так? Ну він сам на всю країну цих людей означив, майже як перепрошую, прокажених, яких треба сахатися, знаєте, бо він ними покарає там кончу заспу, там їхні маєтки. Досі триває ейфорія від 73%. Вони думають, що раз перемігши на виборах, можна далі уже використовувати цю перемогу і нічого не докладати зусиль. Ми дуже сподіваюся, що команда президента, уряд і монобільшість, в нього повнота влади, вони зроблять радикальні висновки із цієї ситуації. Очевидно, що провал комунікації, він засвідчив так само і недовіру до влади, яка не спроможна пояснити українському суспільству
світову практику, як діють цивілізовані держави, коли такий вірус. Перед тим був свинячий грип, ебола вірус і так далі. Тобто це не перший раз. І тут абсолютно можна було прокомунікувати з людьми, щоб не сіяти паніки. І найгірше те, що ця картинка вже вдарила по іміджу України на міжнародній арені. Тож, може, будемо спочатку думати, а потім хапатися за вила? Ми вітаємо Оксану Юринець із перемогою у рубриці «Цитата дня». Коли ми будемо ненавидіти один одного, нам і війни не буде потрібно, щоб ми знищили самі себе. І це саме знищення, таке враження, що це запущений певний механізм. Нас, очевидно, намагаються розхитати. Тож зараз, у такий нелегкий час, нам варто не вестися на провокації, а пам'ятати, що наша сила у єдності. Про неї ми, до речі, зараз поговоримо, а поки що я пропоную поставити це відео на паузу та написати нам у коментарях, а що ви думаєте із цього приводу. Чи справді проти українців ведеться інформаційна війна? Та як ви ставитеся до подій у Санжарах? І поки уся Україна спостерігала за кадрами з нових Санжар, поза увагою залишились ось ці. Це буремні події шестирічної давнини. В один день, 20 лютого, з різницею у 6 років люди вийшли на протест. Щоправда, на одних кадрах вони стоять насмерть один за одного. На інших, на жаль, навпаки. Тоді на Майдані, згуртувавшись, ми дали відсіч ворогу. Щоправда, заплатили за це страшною ціною. 20 лютого 2014 року, 9 годин 43 хвилини, на верхній барикаді на вулиці Інститутській загинув мій син Жиловага Анатолій. Протягом 3 років я знайшов всі відео. Ми посекундно, покадрово передивлялися, знайшли всі відео, як син піднімається по Інститутській, як син йде до барикади. Навіть хто в нього стріляє, фігуру видно, тому що хлопок і димок з автомата, і син падає. У нашій студії ми намагалися розібратися, чому за 6 років винних у загибелі майданівців не покарали та навіть не назвали. Ми прямо спитали про це в екс-нардепа Оксани Юринець. Те, що ми почули у відповідь, не міг передбачити ніхто. В цій небесній сотні є і мій родич. Це Роман Варениця. І з тими людьми ми спілкувалися дуже часто. Мені сьогодні важко говорити ще з тої точки зору, що ці похорони треба було пережити особисто. Мені здається, що ми можемо, знаєте, дуже багато говорити. Так Бог дав шанс, що в 2014 році я стала депутатом-мажоритарником від центру міста Львова, одною з двох жінок в парламенті. Чи все я могла зробити те, що я мала зробити? Ні, не все. Чи через мене не засудили всіх вбивць? Мені і по сьогодні це дуже сильно болить. І хто знає мене і мої виступи, вони були так, щоб на це не закривали очі. Але я вам скажу відверто, свій шанс, аби працювати для країни, я намагалася використати сповна. Подвиг Небесної Сотні дав нам шанс розпочати історію України з нової сторінки, з новими цінностями. І ми не маємо права змарнувати те, за що вони боролися. Ми маємо продовжувати їхню справу та врешті скласти тест на гідність. А на цьому все. Підтримайте мене вподобайкою або репостом. І не пропустіть о 19.15 наступного четверга ток-шоу «Говорить Великий Львів» на телеканалах «Ента» та «Еспресо». Зустрінемось!